Це перукарня у середмісті Тернополя. Перукарка Надія Решетуха робить стрижку Галині Шумській з Тернопільського району. За два дні записалась на прийом по телефону і задоволена, що мене стрижуть. Перукарка Надія Решетуха розповіла про вимоги, яких тепер дотримується під час роботи. Дезінфікуючі засоби для рук, для інструменту, от все в нас є. Як то кажуть, маски, рукавички, все, що нам потрібно, що які були умови, у нас все є. Відстань між майстрами у нас відповідна, 2 метри. На годину один клієнт. Ну, ми стрижемо, після того дезінфікуємо інструмент, потім ще його в жарочий шкаф ставимо. На сьогодні записано десь чоловік 7-8. А це магазин непродовольчих товарів. А власниця Світлана Лемега каже, відкриється завтра. Сьогодні займається прибиранням. Миємо все, схлоруємо, витираємо пилюку і трошки відкрили двері, щоб тепліше було в магазині, бо дуже холодно у нас. Можна перебувати один чоловік на 10 метрів квадратних. Площа нашого магазину 50 метрів квадратних торгової, тобто в магазині, якщо буде 2 продавці, то може бути ще 3 покупці. Маємо одноразові рукавички для нас, для продавців, для покупців. Також маємо дезінфікуючі засоби, що кожен може собі збризнути на руки. Тернополянка Олена Коцур прийшла до кав'ярні на вулиці Валовій. Як замовити каву? Фільтр з собою. Дуже дякую. Рада, що я така вже можливість випити каву з собою, взяти і поспілкуватися. До того ми працювали просто як кава на доставку. Тобто людина до нас дзвонила, ми робили замовлення і виносили. Тобто відвідувачі ми сюди не запускали, бо заборонено. Сьогодні ми відкрилися, вже дозволяємо відвідувачам заходити, тобто кава з собою і тобто до певного обмеження. Можна випити каву чи ні? Тут всередині не можна, присідати також не можна, тобто кава як з собою. Від сьогодні в обласному центрі дозволили відвідувати парки, сквери, спортивні та дитячі майданчики. Це дитячий майданчик на набережні Тернопільського озера. Зараз тут порожньо, дітей немає. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.